що потрібно зробити для того, аби зараз закінчилася війна? Я думаю, щоб Схід більше їздив сюди до нас, аби бачили, як ми живемо. Треба прийняти благорозумне таке рішення одному чоловікові, який це може все питання вирішити. Треба, щоб Путін забрав своє військо отсюди. Люба війна закінчується миром, рано чи пізно. Значить, чим скоріше будуть досягнуті якісь певні домовленості, то війна скоріше закінчиться. Якщо б Путін придержувався мінських домовленостей, то так би не було. Ми з вами ті дії не рішимо, це вся війна рішається декількома людьми. Народ максимум, що може, якщо об'єднається і зробить правильні висновки, він може зробити багато чого. Кожен з своєї сторони зав'язався в війну, і кожен думає, що його сторона правдива. Це як в бою, якщо ти вже з якоїсь сторони, ти не маєш вибору.